Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами у студії я, Анна Кравчук. У Дніпрі українська письменниця Лариса Ніцой проведе майстер-клас для родин атовців про правила читання. Сьогодні відома українська письменниця завітала до нашого прес-центру. Я рада вітати вас у нашій студії. Розкажіть, будь ласка, трішки про сам захід, щоб ми так розпочали. Що це буде, чому саме для родин ветеранів АТО? Будь ласка, вам слово. Добрий день! У мене є тренінг. Я письменниця, громадська діячка, педагог, вивчала психологію. І крім того, що займаюся такими педагогічними справами і літературними справами, літературною діяльністю, я ще і розробляю тренінги, які відповідають викликам часу. Наприклад, одним із таких проблемних моментів, ну не тільки для нашого українського суспільства, взагалі для всього світу, є це не читання дітьми книжок і взагалі дорослими. Не читання, тому що книжка поступилася місцем гаджетам і програє. Але гаджет не може замінити книжку, оскільки гаджет – це така штука, яка вже готовий, дає продукт, а книжка спонукає до розумової діяльності, до критичного мислення. І от, власне, я розробила такий тренінг. Паралельно у нас є ще така річ, як війна, як ветерани цієї війни, як учасники бойових дій. І те, що у нас в країні, на превелике щастя, займаються психологічною реабілітацією ветеранів, учасників бойових дій. Так, то вже інше питання, там, наскільки ми справляємося з цим, ну, з цією проблемою, але добре, що вона озвучена, добре, що вона є. І ми поєднали такі, я, власне, поєднала, моя ідея була поєднати оцю психологічну реабілітацію ветеранів і їхніх родин з читанням родинним, бо я є популяризаторкою родинних читань в Україні, і поєднала цей тренінг психологічний, як ветеранів, родини ветеранів, і дружин, і жінок, які були учасниками бойових дій, як їх повернути назад в мирне життя, як знову занурити в, а точніше так, через занурення в процес виховання дітей, в процес родинних читань, в процес читання книжок. І от поєднавши оці два моменти, читання і психологічну реабілітацію ветеранів, виник такий проект, який підтримала Організація Об'єднаних Націй, яких підтримав уряд Королівства Нідерландів. У них є така програма спільна по розбудові миру, і особливо вони увагу свою звертають на наші східні регіони, де у нас війна ведеться. І от взяли мене таким тренером, який проводить, власне, такий тренінг для, в першу чергу, для родин ветеранів, де ми вчимося, а як же прищепити дітям любов до читання, а як же зробити так, щоб діти любили книжку і любили читати. Ми потім ще під кінець анонсуємо, що коли саме і де відбудеться тренінг. А зараз хочу запитати, ви говорите про родинне читання. Як цей процес взагалі, чим він представлений і у чому от важливість саме родинного читання? Ми якось забули, в нас раніше була така традиція родинних читань, коли читали книжку, разом збиралися, хтось читав у голос, інші слухали, коли обговорювали. Але наш такий дуже швидкоплинний час, час цифрових технологій, час уже штучних інтелектів і так далі, якось віддалив нас від цієї традиції. А це погано, тому що родинні читання, насправді, це дуже корисна штука. Замість того, щоб читати дітям лекції, нотації, треба просто сісти з ними почитати книжку. В багатьох книжках описані ситуації, в яких ми або опинялися, або можемо опинитися. І з дітьми варто це прочитати і просто поговорити. І, по-перше, спільне читання, крім того, що от несе такий педагогічний момент, спільне читання, воно зближує. Воно ріднить. Ми зараз дуже зайняті, дорослі по роботах бігають, діти, гуртки, школи. І спільно проведеного часу у нас з кожним днем і з кожним роком все менше і менше. А це знову ж таки погано, бо ми віддаляємося один від одного. Ми дуже мало маємо спільних точок дотику. А спільні читання, вони нас зближують, бо ми, читаючи, переживаючи, вболіваючи за літературного героя, ми разом, у нас в унісон б'ються серця.
ми разом сміємося, разом сумуємо, разом потрапляємо в ці пригоди. І це дуже гарно, як я вже казала, зближує і ріднить, і створює таку психологічну атмосферу довіри, взаємопідтримки. Тому оця читання – це дуже гарна психотерапія для родинного зближення між різними поколіннями – діти, батьки. Таке питання. На вашу думку, принципово важливо, аби книги, які будуть читати у родинах, які будуть читати діти, були українською мовою, або це може бути і російська мова? Ну, для українців це взагалі проблемна тема і питання проблемне мовне, бо багато людей не розуміє, а яка різниця, якою мовою читати, і яка різниця, якою мовою говорити. Але є ще така річ, як те, що в нас відсутня державна гуманітарна політика, а гуманітарна політика повинна якраз бути спрямована на те, щоб пропагувати власне читання і в публічних місцях звучання в Україні української мови. Бо от є таке поняття – звучання країни. І якщо ми скажемо «Франція», то і спитаємо, якою мовою звучить Франція? Ну, звісно, не португальською, не німецькою. Франція звучить французькою мовою. Якою мовою звучить Німеччина? Ну, звісно, Німеччина звучить німецькою мовою, не італійською. Якщо ми скажемо Росія, звісно, Росія буде звучати російською мовою, якщо ми скажемо Україна. А в Україні якась мішанка, звучання, якесь асорті у нас. У нас не звучить Україна українською мовою. Чому це важливо? Ну, інші країни, як бачите, вважають, що це дуже важливо. Чомусь, як ми підняли свої україномовні питання, українськомовні питання, то повстала. І Угорщина, в нас був міжнародний скандал, і Румунія, в нас був міжнародний скандал, і Росія постійно хоче, щоб в нас було багато російської мови, то очевидно таки це дуже важливо. А чому важливо? А тому що мова – це хибно нам нав'язана думка, що це засіб спілкування. Одна із функцій мови – це засіб спілкування, але не головна. І взагалі там у списку десь вона нижче стоїть, ця функція. Бо головна функція мови – це світогляд. Це світоглядна функція. І коли приходять колонізатори і завойовують народ, завойовують країну, вони в першу чергу що роблять? Нав'язують не тільки свою владу, нав'язують не тільки свої порядки, вони ще нав'язують свою мову. Тому що мова – це світогляд, тому що ти починаєш спільно в одному напрямку думати з цими ж колонізаторами. Наприклад, я навожу маленькі такі приклади. Наприклад, я зараз не розповідаю, чия мова гірша, чия краща, чия мелодійніша, чия не мелодійніша. Не про це мова. Мова, власне, тільки про світогляд. Наприклад, в російській мові беремо слова «больниця», а у нашій українській мові «лікарня». Це різні коди, закодовані на означення того самого явища. У російській мові і росіяни болеють, а в українській мові лікуються. Це різна світоглядна установка. Або, наприклад, візьмемо шлюб і брак. В російській мові слово «брак» походить від церковнослов'янського мова «бракувати», «відбирати». Тобто в російській мові «брак» – це «відбір». Чоловік і жінка відібрали їх, так вони створили цю. А в українській мові шлюб від слова «любити». Відбирати і любити – це різні установки, це різні коди. Чи там, наприклад, у них супруги, хто одружився, а у нас подружжя. Супруги – це вони упряж, вони разом оцю упряжку тягнуть, родинну упряжку, разом упряглися, тягнуть її. А у нас, знову ж таки, подружжя. По життю – друзі, дружжя, друг. Це різні установки, це різні світоглядні позиції. І мова – це коди, мова – це оцей світогляд. І ми, розмовляючи от в Україні, одні люди розмовляють російською мовою, а одні люди розмовляють українською мовою, насправді у нас тому і ми стоїмо на місці, ми застрягли на місці, на відміну від Чехії, Польщі, адже в нас стартовий майданчик був кращий, ніж у них. Але вони пішли вперед, у них економіка краща, у них взагалі рівень життя кращий. А чому? А тому, що у них світоглядно більше спільності, ніж у нас у суспільстві. А тому, що вони розмовляють однією мовою, читають однакові книжки, вони мислять схоже,
І їм простіше було піти вперед, ніж ми розмовляємо різними мовами, читаємо різні книжки, маємо різні світогляди, і навіть в нашому суспільстві вже поставлений діагноз, який називається так – амбівалентне суспільство. Амбівалентне суспільство – це коли одночасно в суспільстві взаємодіють два світогляди. Протилежних, діаметральних, антагоністичних суспільства. У нас постійно ця турбулентність в суспільстві, у нас постійні сварки, нерозуміння одне одного. І тому тепер відповідь на ваше питання, чи важливо нам читати тільки якоюсь однією мовою. Нам дуже важливо читати спільних авторів. І нам дуже важливо все-таки розмовляти в публічному просторі спільною мовою, щоб наша країна звучала от однією мовою, бо це знову ж таки спільність світогляду. Робіть оцю наголос на світогляді. Як тільки ми сформуємо в нашій нації спільний світогляд, це не означає ходити під барабанний дріб, так як ми робили це у радянські часи, і багато сьогодні українців боїться цього, кажуть, о, це знову повернення в старе, коли в нас нав'язувалася одна єдиноправильна думка партійна. Ні, це неправда, це не так. Але зверніть увагу знову ж таки, наводжу вам приклад найближчих наших сусідів, чехів і поляків, у них є спільність світогляду. Чи значить, що це в них одна спільна думка на всіх? Ні. Але вони мають перспективи, вони мають уявлення, якою повинна бути Польща. Чехи уявляють, якою повинна бути Чехія. Вони йдуть до цієї уявної мети і сперечаються тільки по дорозі, оцією дорогою йти чи оцією. Може отак краще чи отак краще. Ми ж в Україні не маємо спільного уявлення нашої майбутньої кінцевої мети, результату, а якою повинна бути Україна. І от оця відсутність. Спільне уявлення – це через відсутність спільного світогляду, це через відсутність спільної мови, це через відсутність спільного читання спільних книжок. Тому дуже важливо. Українська мова і українські книжки. Дуже така розгорнута, тісно цікава відповідь. Бо насправді це набагато глибше, ніж просто читання літер, слів. Це глибинна. Країни інші це розуміють. Росія це дуже добре розуміє. Тому їй важливо залишити в Україні панування, домінування російської мови, бо це спільний світогляд з ними. А якщо у нас буде домінування української мови, то це окремий світогляд від них. От і все. Хочеться плекати надію, що ми з часом теж це зрозуміємо. Хочу так от плавно перейти саме до ваших книжок. Розкажіть так коротко про кожну з них. І хочу запитати, коли ви пишете, чи є у вас в голові образ того читача, який буде це читати, от образ тієї дитини, яка розкриє вашу книжку і буде читати історію, яку ви там написали? Так, я орієнтуюся на своїх читачів, як я кажу, так, у мене замовники діти. Іноді буває таке, що художники, які є митцями, які є професіоналами, іноді критикують, наприклад, якісь із малюнків у моїх книжках. А я кажу, що, дорогі митці, це малюнки не для вас, це малюнки для моїх замовників, а мої замовники є діти, і я чітко знаю, для кого я пишу. Більше того, я на них випробовую свої тексти. Я хожу до них, буває, в садочок приходжу, чи в школу приходжу, і перш ніж оформлювати книжку художню, чи, наприклад, взагалі в друк її пускати, мені треба її випробувати на дітях. Наприклад, мені треба, щоб вони в цьому моменті сміялися. А я їм читаю текст, а вони якось слабко сміються. Мені треба, щоб вони прямо реготали. Ага, думаю, тут треба підсилити цей момент. А воно поки, мені треба, щоб там загострений момент був, де вони будуть співпереживати там герою. А дивлюся, що щось не сильно співпереживають. І знову ж таки, треба це підсилити. Чи навпаки. Тобто я випробовую це на дітях. Малюнками теж з художниками випробовуємо. Я завжди, перш ніж оформлювати книжку, я даю завдання або багатьом художникам. Прошу їх намалювати одне завдання на всіх, там, наприклад, головного персонажа. І проводжу кастинг. Приходжу до дітей, читаю текст, розстеляю ці малюнки, і діти мені кажуть, там, ой, нам оцей подобається, нам оцей. Тобто ті, на якого вони не звернули увагу від малюнки, відповідно, зразу ж відсіваються. І тому так я орієнтуюся. Але про що мої книжки? На своїх тренінгах, а в мене їх там є різні, на своїх тренінгах я кажу про те, що діти і дорослі. Для нас, українців, у нас, українців, є шкідлива риса. У нас їх є кілька. Наприклад, гіпертолерантність, сьогодні модна в суспільстві тема толерантність. Це толерантність модна для тих суспільств європейських, які повинищували там свої меншини, повинищували всіх своїх конкурентів, а потім згадали про них і кажуть, ой, треба ж до них бути толерантними. В Україні ця тема шкідлива, тому що ми завжди були до всіх дуже толерантними.
занадто толерантними. Усі інші народності чи гості наші, вони завжди можуть вилізти нам на голову, звісити ніжки. І ми, тобто толерантність нам, в нас риса ця шкідлива для нас, бо вона переросла в гіпертолерантність, а що занадто, то не здраво. Є у нас ще одна шкідлива риса – це наша скромність. Нам все життя розповідають, треба бути скромним. Скромність прикрашає людину. Скромність, будь скромний, не хвалися, не випендрюйся, а ну розмовляй тихенько. І от оце нам нав'язування цієї скромності привело до поганих наслідків для всієї країни і для всього народу. До яких поганих наслідків? Ми, роблячи гарні справи, ми, маючи якісь досягнення в науці, в культурі, ми мало про це говоримо, бо треба ж бути скромним. В результаті склалася на загальнодержавному, на загальнонаціональному рівні така ситуація, що ми, не хвалячись нашими справами, думаємо, що у нас нічого не відбувається. От там, десь на Заході, в інших країнах, у них постійно щось відбувається, а в нас в Україні нічого не відбувається. Ми якийсь такий народ, що в нас нічого нема, ми нічого не можемо. А все через скромність. Бо у нас є купа різних досягнень. І тому на своїх тренінгах я кажу, так, дорогі українці, досить бути скромними. Вихвалятися, там, наприклад, собою. Ну ні, це справді не дуже там гарно і не дуже скромно. А от хвалитися, розповідати про свої добрі справи, які ти вже зробив, і які мають позитивні результати, про це треба обов'язково говорити. Бо це піднімає нашу самооцінку, бо на ці добрі справи рівняються інші. О, це там зробили отак гарно, а я ж повинен зробити, може, ще краще. Нам же ж треба знати, що у нас відбувається. Тому, до чого я це все веду? Починаю хвалитися. Хвалюся своїми книжками. Я дуже стараюся з художниками їх зробити привабливими, красивими, модними, стильними, якісним українським продуктом. І крім того, як мені сказала, я тепер повторюю ці слова, що я є новатором в сучасній українській літературі. Ну, було б дуже добре, якби хтось про мене, звісно, зараз тут сидів, це розповідав. Ну, оскільки ми вже домовилися, що ми не скромнічаємо. Тому новатор в тому, що я піднімаю теми, які до мене ще ніхто не піднімав. Ну, от, наприклад, оця тема казочка «Незламні мураші», яку ми зараз дивимося, це книжка перша в Україні про війну на Сході. Це книжка перша в Україні про нашу героїчну боротьбу, про наших воїнів, про наших ветеранів. Це мурашки, це ми, українці, які захищають мурашник. Це українці, які захищають свою Україну. Ця книжка увійшла в Книгу рекордів України. Її найбільше читають в Україні. Якщо ви в Google введете «Книга рекордів України. Незламні мураші», зразу вискакує такий диплом, такий про те, що це книжка рекордсмен. Далі. Оця біленька книжечка про песика, це «Навіщо песикові гавкати?» – це книжка перша в Україні на мовну тематику. От ми з вами говорили про світогляд і про мову. Це книжка, така казка, яка в казковій формі розповідає про тих українців, які не хочуть говорити українською мовою. Кажуть, нам ця мова не підходить, вона не гарна, вона не така. Ну і всі інші епітети, які вони говорять про українську мову, негативні, не хочу їх повторювати. Це казка про них. Це песик, лабрадорчик, прийде до своїх татка і матусі скаже, тато і мама, що це в нас за мова така? Гав, гав, це так грубо. Мені не подобається, я не буду цією мовою розмовляти. От мені подобається мова у киці. Киці кажуть, няв, няв, це так ніжно і лагідно, я буду нявкати. А йому татко і мама скажуть, лабрику, так не можна, тому що в кожного своя мова. І кожен повинен розмовляти своєю мовою. Киці своєю мовою, ми своєю мовою собачки. Він каже, ні, не розказуйте мені, мені не подобається, не хочу, я пішов нявкати. І от що з ним сталося, коли він пішов нявкати? Оце перша книжка в Україні біленька, оця «Дві бабуськи в незвичайній школі». Це була перша книжка в Україні на інклюзивну тематику. Зараз вже з'явилися книжки на інклюзивну тематику, це значить про де головні герої, там діти чи дорослі з інвалідністю. Оце біленька книжка «Дві бабуськи в незвичайній школі». Це перша в Україні книжка на інклюзивну тематику, де троє друзів є і один з них в інвалідному візочку. Вона пригодницька, вона весела, але до мене ще цю тему ніхто не піднімав. І знову ж таки, перша в Україні книжка, оцю, що ви бачите, вперше її презентую у вас. І взагалі вона дуже свіженька, можна сказати навіть, що це презентація. «Казка про славного Орленка» – це книжечка про
В'ячеслава Максимовича Чорновола, про героя України. І Орленко – це, власне, він. Але чому він Орленко? Він там людина, яка вміє літати. От для мене В'ячеслав Максимович – це та людина, яка далеко дивилася за горизонт, набагато далі, ніж ми. І от це казка про нашу незалежність, про те, як наш народ український здобував незалежність, ось нашу вже цю, відновлював, точніше, нашу незалежність. І це про це книжка. Ну, вперше, поки що на цю тему теж немає казок, нема, тому таке. Ну, автомобільчик, то книжечка таке щеплення проти хуліганства, щоб не знищували чужі автомобільчики, які стоять на парковці. Є такі хулігани, які приходять і роблять шкоду. Як не скло розіб'ють, то подряпають, особливо в містах це актуально. Є такі хулігани, ну, то моя книжечка – це щеплення. Про таких хуліганів. Взагалі я автор 17 книжечок, ну сьогодні вам представляю цих 5. У нас, на жаль, превеликий, завершився наш час нашої прес-конференції, дійсно було дуже цікаво. Сьогодні я назву вас новатором в сучасній українській літературі. Ми сьогодні дізналися дуже багато чого цікавого. У Дніпрі пройде майстер-клас, тренінг від української письменниці Лариси Ніцо. Сьогодні вона нам розповідала про свої книги, про свої погляди на українську літературу. Кінотеатр «Кінотема», 18:30, вулиця Марії Кіюрі, 5. Чекаю всіх. Будемо читати разом. Любіть українську мову, українську літературу, читайте обов'язково. І поважайте наших ветеранів, які нас захищали на Сході, для того, щоб у нас тут був мир. Ми вам вдячні за нашу прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!